Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про призначення субсидії. В нашій студії головна спеціалістка відділу прийняття рішень з призначення усіх видів соціальної допомоги та компенсації правобережного управління соціального захисту населення Дніпровської міськради Марина Самедова. Марина Самедова – головна спеціалістка відділу прийняття рішень з призначення усіх видів соціальної допомоги та компенсацій правобережного управління соціального захисту населення Дніпровської міськради. Закінчила металургійний факультет Національної металургійної академії України. Улюблена страва – домашня запечена качка з яблуками та апельсинами. Хобі – малювання, культура та звичаї західних країн. Життєве кредо – все, що не робиться, на краще. Марино, вітаю вас в нашій студії. Я вас також вітаю. Марино, тож нещодавно змінилося законодавство в плані призначення житлової субсидії. Розкажіть, будь ласка, що саме очікувати, що змінилося? Були дійсно зміни. Наприклад, основна зміна – це стосується придбання на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. Якщо раніше особи, які звертались за призначенням житлової субсидії, які, наприклад, за 12 місяців перед зверненням отримали спадок або будь-яким способом набули право власності на суму, що перевищує 50 тисяч гривень, то житлова субсидія в даному випадку не призначалася. На даний час дійсно є зміна, що застосовується з 1 листопада, тобто залишається тільки умова, що якщо громадяни, які звертаються за призначенням житлової субсидії, здійснили тільки купівлю на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень, то в даному випадку житлова субсидія не призначається. А якщо вони отримали у спадок подарунок на суму, що перевищує 50 тисяч гривень, то даний випадок не впливає на право отримання житлової субсидії. Зрозуміло. А якщо людина, наприклад, купує ліки чи якісь медичні заходи на більшу суму, ніж 50 тисяч, то це не застосовується. Якщо особа витрачає, оплачує послугу на лікування, то це не впливає. Але вона має надати відповідні документи, що вона оплатила саме лікування на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. Тоді ця норма не впливає. Зрозуміло. Куди подавати ось ці документи, наприклад, у такій ситуації? За зареєстрованим місцем проживання громадяни подають такі документи, як заяву, декларацію. Це обов'язково, яка встановлена Мінсоцполітики, за формою Мінсоцполітики. Також вони подають такі документи, як довідку про доходи, у разі, якщо структурний підрозділ не може підтвердити той дохід, який задекларував громадянин, роблячи запити до податкової служби або до Пенсійного фонду України. Також громадяни мають надати довідку про реструктуризацію, якщо домогосподарство, яке претендує на призначення житлової субсидії, має заборгованість з оплати за житлово-комунальні послуги, і вони заключили договір про реструктуризацію, то обов'язково треба його надати заявою та декларацією. І якщо громадяни виймають помешкання, то вони мають надати договір оренди даного помешкання. В такому випадку надаються такі документи. А, до речі, коли людина винаймає помешкання, приміщення це, то ось саме цей договір, він повинен бути зареєстрований в нотаріусі чином? Є форма, яка також встановлена даного договіру, і житлова субсидія в даному випадку призначається з місяця звернення і до дати закінчення опалювального сезону, але не більше, ніж на дію даного договіру. Тобто вона тільки на даний період часу призначається. Якщо ж людина далі винаймає помешкання, вона має потім переподати документи заново.
Тож, кому взагалі призначається ця субсидія, хто має право на її отримання? Тобто, є ж спеціальна формула, є спеціальні умови, розкажіть, будь ласка, так, про це. Житлова субсидія надається і призначається громадянам України, і не тільки, вона також надається іноземцям і особам без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України. А житлова субсидія надається домогосподарствам, які проживають в житловому приміщенні і не можуть самотужки сплачувати за житлово-комунальні послуги. До того ж, призначається житлова субсидія за наявності різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних нормативів і обов'язковим відсотком платежу, який розраховується індивідуально для кожного домогосподарства і залежить від сукупного доходу сім'ї. Ось це саме той обов'язковий відсоток платежу, так? Так. А якщо, наприклад, ось не можуть розрахувати літні люди ось цей відсоток, чи зрозуміти взагалі, чи можуть вони отримувати субсидію, чи не можуть. Вони можуть звернутися, звісно, до управління і отримати допомогу, так? Так, якщо вони все ж одно, якщо це літні люди, пенсіонери, то вони мають прийти, подати документи, і все одно ми розрахуємо житлову субсидію. Хочу зазначити, що в літній період житлова субсидія багатьом, вона призначається в розмірі нуль. Але вже на опалювальний сезон ми її автоматично подовжуємо, перераховуємо, і вже тоді громадяни мають вже збільшену житлову субсидію саме на опалювальний період. Але ж загалом не потрібно ходити, наприклад, весною, літом до вас, восени і все перераховувати. Громадяни один раз до нас можуть звернутися, подати пакет документів. Ми їм розрахуємо житлову субсидію з дати звернення до дати закінчення опалювального сезону. Далі, на травень місяць, це початок неопалювального сезону, ми автоматично збираємо пакет документів, перевіряємо інформацію і їм подовжуємо житлову субсидію на новий період. А як дізнаються люди, чи подовжено субсидію, чи не подовжено, можливо, зі змінами в законодавстві, так? Можливо, людина от очікує субсидію, а її немає. У нас є номери телефонів, вони можуть зателефонувати, щоб дізнатися, чи призначена житлова субсидія, або їм відмовлено в житловій субсидії. Наприклад, коли ми збираємо документи, якщо домогосподарство має заборгованість, наприклад, з оплати за житлово-комунальні послуги, понад 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян за 3 місяці, то ми відмовляємо в призначенні житлової субсидії і інформуємо людей про відмову в даному випадку. Тоді, коли громадянин отримав, він вже може звернутися до управління, підтвердити сплату своєї заборгованості або, наприклад, оскаржити в судовому порядку і звернутися. Там є умова понад до 2 місяців. Якщо, наприклад, дана заборгованість, вона сплачена громадянином в 2 місяці, то ми житлову субсидію поновлюємо з початку даного сезону. Якщо ж громадянин не сплатив заборгованість або не підтвердив її сплату в цей час до 2 місяців, а вже пізніше, то житлова субсидія в даному випадку буде призначена з наступного місяця, коли до управління надійшла дана інформація. Якщо заключений договір про реструктуризацію або сплата була, або оскаржено в судовому порядку дана заборгованість. Зрозуміло. А давайте тоді до документів перейдемо, які необхідно подати для призначення субсидії. І чи от саме зараз змінилося законодавство, от саме зараз, в цей час, чи потрібно йти, якщо була субсидія, наприклад, в моїх батьків, то вона продовжується, так? Але там так, трохи буде перераховано. Так, якщо, наприклад, це літні люди, у них житлова субсидія подовжується з опалювального на неопалювальний сезон. Але хочу зазначити, що якщо були будь-які зміни в домогосподарстві, наприклад, зареєстрували ще онуку або сина, або ще які будь-які зміни, які впливають на право отримання житлової субсидії, то в даному випадку громадяни мають
повідомити свій структурний підрозділ про зміни, які відбулись в даному господарстві. А якщо проживають літні люди, то житлова субсидія їм подовжується. Стосовно того, що як вони ще дізнаються? Житлова ж субсидія, вона виплачується в грошовій готівковій та грошовій безготівковій формі. Якщо, наприклад, літні люди, так, вони отримують пенсію в установі уповноваженого банку, то житлова субсидія, якщо їм вона нараховується в грошовій готівковій формі, то вони отримують її, наприклад, на свою картку, на яку і отримують свою пенсію. То вони бачать, що це прийшла субсидія, а це вона прийшла пенсія. Платежом, звісно, йде. І так, вони так і приходить смс-повідомлення. Якщо дана послуга підключена, так то вони бачать, що це житлова субсидія. Прийшла. Зрозуміло. Тобто зараз були різні варіанти сплати субсидії або призначення субсидії. Інколи її не нараховували на картку чи не сплачували звичайними коштами, а тоді були автоматичні розрахунки. Зараз же потрібно людям самим вже знімати ці кошти, наприклад, з картки, і йти вже оплачувати. Так, дійсно. Якщо житлова субсидія призначена домогосподарству в грошовій готівковій формі, то вона виплачується безпосередньо в грошовій формі або через відділення зв'язку за адресою домогосподарства, це найближче відділення пошти, або через установу уповноваженого банку. Зазвичай це ті банки, де громадяни отримують свої пенсії і соціальні виплати. Якщо житлова субсидія призначена в грошовій безготівковій формі, то виплата проводиться через Ощадбанк. У нас тільки Ощадбанк виплачує житлові субсидії в грошовій безготівковій формі шляхом перерахування коштів житлової субсидії на рахунки комунальних підприємств, надавачів комунальних послуг. Тобто Ощадбанк з ними заключає договори про співпрацю і вже перераховує житлову субсидію на дані рахунки. Зрозуміло. А скажіть, чи якісь документи? Це саме декларація. Декларація – це документ, в якому заповнюється саме заявником, так, інформація про себе, про свої статки, доходи там, і все ж таке інше. А чи можна загалом всі документи подати для призначення субсидії в електронному форматі? Так, онлайн? Бо в час пандемії це дуже, дуже важливо, можливість, не виходячи з дому, надати всі документи дійсно до потрібного органу. Так, можна подати і в електронній формі заяву та декларацію. Це можна зробити через офіційний веб-сайт Мінсоцполітики або через державний портал iGov державних послуг. Хочу в даному випадку зазначити, що якщо житлова субсидія подається в електронній формі, застосовується електронний кваліфікаційний підпис. Якщо ж громадянин подав заяву без цього підпису, то в нього є час 30 днів протягом того, як він подав заяву і декларацію в електронній формі, щоб її вже підписати в управлінні в паперовому вигляді. Якщо ж громадянин не встиг з будь-яких причин протягом цих 30 днів з моменту подачі електронної заяви і декларації її підписати в управлінні в паперовій формі, то тоді йому необхідно наново подати пакет документів. Тобто або з використанням кваліфікаційного підпису, а якщо без, то необхідно вже підписати в у своєму управлінні. В принципі, всі варіанти розрахували, навіть якщо людина не може створити собі електронний цифровий підпис, хоча насправді це молодим, особливо людям, це дуже зручно, дуже небагато часу займає. В Приват24, дійсно, наприклад, можна це зробити без проблем. Так, а скажіть, будь ласка, чи як перевіряють от саме житлові субсидії і на що перевіряють одержувачів? Дійсно, структурні підрозділи з питань соціального захисту населення перевіряють достовірність наданої інформації заявниками. Наприклад, ми перевіряємо перетин державного кордону, купівля або продаж нерухомого майна. Перевіряється також заборгованість по стягненню єдиного реєстру боржників щодо стягнення аліментів. Перевіряємо інформацію
щодо такого статусу, як одруження або розлучення, смерті, народження особи. Тобто таку інформацію дійсно ми перевіряємо, а також перевіряємо приватних підприємців на провадження незалежної діяльності. Тобто саме яка група, перша або друга, третя група оподаткування. Зрозуміло. Або чи бувають такі ситуації, коли не дуже стандартні, коли ось саме перевірка принесла такі відомості, які не дуже зрозумілі або потребують уточнення. Чи можете ви, наприклад, викликати людей саме до себе і вирішувати там або уточнювати, або уточнювати, просити ще додатково якісь інші документи? Якщо під час перевірки, наприклад, верифікація до управління надходить, дійсно, ми обов'язково зв'язуємося з заявниками для того, щоб він надав пояснення, там, наприклад, майно, придбання або наявність транспортного засобу, бо, наприклад, житлова субсидія не призначається в тому випадку, якщо домогосподарство має у власності транспортний засіб, який підлягає державній реєстрації із дату випуску, якого минуло менше 5 років, то в даному випадку житлова субсидія не призначається. І коли громадяни подають декларацію, вони зазначають обов'язково, чи є у них в наявності цей транспортний засіб. Звісно, ми зв'язуємось і тоді вже надають нам документи. Або якщо спадок отримали, це в минулому, купівлю здійснили також нерухомого майна, помешкання, будинку. Зрозуміло. Можливо, ще є якісь нюанси, от саме хто не має права на призначення субсидії, окрім того, що ми вже наголосили. Дійсно, не мають права на призначення житлової субсидії. Це такі громадяни, які проживають в помешканні, що перевищує загальна площа яких 130 квадратних метрів. Це для багатоквартирного будинку. І 230 метрів квадратних – це для індивідуальних будинків. Але є виняток. Це будинки сімейного типу, це прийомні сім'ї, багатодітні сім'ї і сім'ї, у яких на початок місяця, з якого призначається житлова субсидія, проживає троє і більше дітей. Це є виключення. Далі, житлова субсидія також не призначається, якщо домогосподарство от має цю заборгованість, що я вже казала, понад 20 неподаткованих мінімумів, понад 3 місяці. Також ми не призначаємо житлову субсидію громадянам, яким виповнилось 18 років, і за даними Державної податкової служби і Пенсійного фонду, у них взагалі відсутні доходи, або ними не сплачено єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування сумарно 3 місяці в період врахування доходів, або нарахована заробітна плата менша, ніж розмір мінімальному. Але і в даному випадку є виключення. Якщо ці особи, вони навчалися в закладах вищої, середньої, професійної, професійно-технічної освіти, або отримували такі види доходи, як пенсію, стипендію, допомогу при народженні, усиновленні дитини, допомогу по догляду за особою з інвалідністю першої або другої групи внаслідок психічного розладу, або особи, які отримують тимчасову допомогу, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію, то це є виключення. В такому разі житлова субсидія призначається. Також житлова субсидія ні в жодному разі не призначається, якщо у члена домогосподарства або у заявника, або когось складу до домогосподарства є заборгованість з оплати аліментів. Тобто в такому випадку також житлова субсидія в будь-якому разі не призначається. І купівля, якщо ж громадянин перед зверненням за призначенням житлової субсидії або хтось із складу домогосподарства здійснив купівлю на суму понад 50 тисяч гривень, то в даному випадку також не призначається житлова субсидія. Ну і якщо громадянин, який раніше користувався житловою субсидією, не повертає надмірно виплачені кошти йому за минулі періоди, також в даному випадку житлова субсидія не призначається.
І хоч... А що це за надмірно виплачені кошти? Це якісь розрахунки? Наприклад, приховав якусь інформацію і не надав її структурному підрозділу. Наприклад, задекларував інформацію, яка не була достовірна. І під час перевірки було виявлено, що вплинуло на право отримання житлової субсидії, то тоді перераховуються житлова субсидія і виставляється перерахунок. Тобто надмірні кошти громадянин зобов'язаний повернути до структурного підрозділу. За попередній вже період. Да, за попередні періоди отримання її. Так. В даному випадку хочу зазначити, що якщо є такі домогосподарства, які опинилися в складних життєвих обставинах дійсно, то вони в даному випадку не призначається житлова субсидія, наприклад, от придбання майна. Так? Можливо, людина продала житло більшої вартості, а придбала гірше помешкання за меншу вартість, але дана вартість, наприклад, перевищує 50 тисяч гривень. То він може звернутися до управління щодо розгляду його питання, наприклад, на комісії. Для того, щоб зазначає всю інформацію, то беручи до уваги виняткові обставини, можливо, людина хворіла і в неї виникла заборгованість, бо багато ліків витрачала на лікування. Тобто, надаючи усі підтверджуючі документи, вона пише заяву до комісії, і вже комісія при управлінні, вона розглядає дані питання. І тоді за виняткових обставин, з розгляду усіх питань, житлова субсидія в даному випадку може бути призначена. Але тільки окрім двох випадків. Це якщо загальна площа перевищує 130 і 230 метрів квадратних, і якщо є заборгованість по сплаті аліментів. То в даному випадку питання навіть на комісію не виноситься. Тобто не призначається в жодному разі. Зрозуміло. Тобто навіть у цих справах, в принципі, людяність є. А вже ж дійсно. Вже можна, так би мовити, з розумінням ставитися, так. І комісія розглядає таке питання. А, наприклад, ми з вами трошки вже зазначали, так, якщо житлова субсидія припинена через наявність заборгованості з оплати за житлово-комунальні послуги, як вирішити це питання? Або заборгованість, або, наприклад, бувають спори, наприклад, з водоканалом, чи ще з якимись комунальними службами. Людина, наприклад, не згодна, що їй нарахували саме таку суму до оплати, вона її оскаржує. Що потім, на цей час, коли є заборгованість, наприклад, то субсидія відміняється, чи як чином діє? Як я вже казала, ми розраховуємо житлову субсидію на опалювальний, неопалювальний сезон, тобто подовжуємо. Наприклад, якщо ми виявили дану заборгованість, ми її зупиняємо, дію житлової субсидії, і обов'язково інформуємо заявника. І, тобто заявник інформується? Так, дійсно. Ну, а вже за телефоном або на електронну пошту? Так, інформуємо, надсилаємо лист, інформуємо його. От, і в нього є час. Якщо це початок сезону, то якщо він надасть довідки про сплату, або якщо він не згодний, наприклад, з заборгованістю, що нарахувало йому комунальне підприємство, він може оскаржити це в судовому порядку. Або якщо заборгованість велика, наприклад, з послуги теплопостачання, ми надаємо рекомендацію укласти договір про реструктуризацію. Якщо особа дійсно вона в проміжок цього часу, в 2 місяці вклалась, заключила договір про реструктуризацію або оскаржила судовому порядку і надає нам дані документи, то житлова субсидія поновлюється з даного сезону, з початку того сезону, з травня, на 1 травня поточного року. В такому випадку теж комісія вже вирішує, так, розглядає це поновлення, питання чи ні? Ні, поновлення тут в даному рішенні, якщо вона встигла в ці 2 місяці, то це по порядку призначення житлової субсидії просто поновлюється. Вона встигла, ми поінформували, людина заплатила заборгованість, або уклала договір, або оскаржила, то ми призначаємо. А якщо людина не встигла в ці 2 місяці, як так?
якщо не встигла, вона надає підтверджуючий документ про сплату або ж все ж таки знову уклав договір, тоді з наступного місяця, який йде за тим, коли управління отримало документи, що підтверджують сплату. А от якщо людина перебуває у складних життєвих обставинах і вона не може з будь-яких випадків заключити договір реструктуризації або, ну, наприклад, та ж хвороба, так, вона, можливо, в лікарні, багато випадків, то вона може звернутися і до комісії також. Це питання підлягає розгляду комісії, дійсно, так воно є. А чи є можливість, наприклад, от ви самі сказали, що людина, наприклад, у лікарні, так, і домогосподар не може сам, наприклад, написати заяву і принести до вас. Чи є можливість цей лист написати, чи якісь пояснення членам родини, наприклад, дітям? Якщо з даною особою зареєстровані діти, так, то вони і можуть подати заяву і декларацію. Тобто житлова субсидія призначається на всіх членів домогосподарства. Але заяву може подати не тільки літня людина, яка там зареєстрована, проживає з дітьми. Можуть це зробити онуки, тобто будь-яка особа, яка зареєстрована за даною адресою і з участю якої буде проводитись розрахунок житлової субсидії. До того ж, хочу сказати, що заяву-декларацію можна і поштою надіслати. Тоді онук може прийти, наприклад, або онука до структурного підрозділу, взяти заяву-декларацію, там, дома заповнити, допомогти літнім своїм бабусі або дідусю надіслати до структурного підрозділу дану заяву. А, наприклад, ось ви кажете, піти, взяти всю заяву, приклад заяви. Якщо хочеться подати онлайн. Можна і онлайн. Де там знайти ж... ось ці саме шаблони документів, які потрібно надавати? Дуже багато подають через портал iGov, то там же ж воно все автоматично видається, які поля необхідно заповнювати. І особа автоматично все заповнює. Тобто є свої персональні дані, так, розрахункові рахунки комунальних підприємств, які надають комунальні послуги. І кінці вже обирає або з використанням кваліфікаційного підпису, або без. Ну, тоді, якщо без, то необхідно буде 30-денний термін завітати до управління. Ви як спеціалістка відділу прийняття рішень з призначення усіх видів соціальної допомоги та компенсації, мабуть, можете сказати, от наскільки багато зараз людей саме перейшли на онлайн-форму подачі інформації, заяв, різних запитів саме до вас. Чи багато людей користуються такою можливістю? Дійсно, наразі використовують дані портали, подають документи. Також, наприклад, з інших послуг надсилають, наприклад, квитанції на пошту управління. Тобто зменшується вже потік громадян безпосередньо до управління. Тобто під час карантину, так би мовити, особливо, мабуть, такий звісно. Перехід здійснився на онлайн. Так, а вже ж, якщо ж літні люди, то вже нікуди подітись, то вони звертаються до управління, і якщо там десь і погано бачать, ну, обов'язково допомагаємо заповнювати заяву, декларацію, також консультуємо, що і як, або можна спочатку опалювального сезону, наприклад, призначити, якщо людина не встигла в жовтні звернутися до управління з будь-яких причин, а звернулася в листопаді, то ми вже консультуємо, тобто, то можна призначити з жовтня місяця. Зрозуміло. Ще через портал «Дія» не можна подати на субсидію? На жаль, через портал «Дія» житлова субсидія ще не... Але чи не знаєте, є такі плани керівництва країни? Розробка йде. В положенні про порядок житлових субсидій зазначається, що можна буде подавати через даний портал «Дія». Але будемо наразі чекати. Так, вже. Дякую вам за те, що ви сьогодні дуже багато і дуже так щільно розповіли саме про субсидії, про їх призначення і надання. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!